Слава Україні! З новим рангом, з новим днем, з днем, який наближає нас до перемоги на важкому і непростому шляху. Ситуація на Одещині повністю контрольована. Сили оборони продовжують виконувати поставлені завдання та, не забувайте, проводять заходи з бойової підготовки і радіти, коли в небі наша авіація. Ну а ворожі ракети вже навіть інколи перестають долітати до цілі. І це добре. Самоліквідовуються і падають у море. Як це було напередодні в день, коли лунав сигнал повітряної тривоги, 4 ракети летіли і не долетіли, хоча були спрямовані в Одеську область. Обстрілів не було і ми працюємо далі, хоча їх ймовірність залишається дуже високою. Також нагадаю вам, що кожен має знайти свій функціонал і працювати на оборону. Здавалось би, нагадування комусь зайве, а комусь ні, комусь треба ще над цим попрацювати. Так само, як попрацювати над тим, щоб про всіх підозрілих осіб повідомляти спеціальні відомства. Тому що контрдиверсійна робота в нашому регіоні показує, достатньо ще людей, які хочуть допомагати ворогу. Їх, звичайно, не так багато, але вони є. Про їх затримання розповім трошечки пізніше. І не забувайте, найголовніше, віримо та підтримуємо Збройні Сили України. До речі, про боєприпаси. Чимало боєприпасів є ще в нашій землі. Не сучасних, а часів Другої світової війни. І майже кожного дня наші сапери їх ліквідовують та знешкоджують. Тому, якщо бачите підозрілі предмети, будь ласка, не хватайте їх зразу руками, а повідомляйте відповідні екстрені служби. Це збереже вам життя. І найголовніше, море заміновано. Не забувайте, Чорне море сьогодні – це наша лінія фронту. Я дякую усім, бажаю мирного дня. І щоб ті вражини, які зараз у морі, готують 24 ракети «Калібр» по нашій державі, вони самоліквідувалися. На все свій час. І ще раз нагадаю, тіштеся, коли в нашому небі українська авіація. Україна понад усе, слава нації, смерть ворогам. Поїхали, працюємо, роботи дуже багато.